Сьогодні це питання архіважливе і актуальне. Це пов'язане із так званими трендами і світовими зеленим переходом, коли всі борються за вуглецеві боротьбі з СО2 і все інше. І це безпосередньо пов'язано також із охороною земель. Всі ці зміни клімату безпосередньо впливають і на ведення землеробства і використання земель. Зони кліматичні просунулись на 200 кілометрів. Що таке кліматичні зони? У нас їх декілька. Це у нас є Поліссяча, лісостеп, степ, сухий степ. І от зона степу на 200 кілометрів перейшла на лісостеп. Лісостеп перейшов на інше. Тобто ті культури, які були традиційні і висивались в тих чи інших зонах, зараз вже не буде можливо, оскільки не вистачає води. Тобто стає посушливо, є деградація ґрунтів, іде ерозія, йдуть посухи і розореність. Найбільша розореність в Європі. У нас до 70% по різних регіонах доходить, це дуже багато, коли для Європи це 30-35%. Все пов'язано з тим, що хороші землі, висока культура землеробства. І, на жаль, економіка перевагає над екологією. Коли висівають експортно-орієнтовані культури, це вигідно, скажімо, для тих, хто це виробляє. Теперішніх це добре, але якщо дивитись на перспективу, ми просто будемо втрачати ці землі, подальшому ми не зможемо їх використовувати. Ми звернулись в РНБО. РНБО доручило розробити концепцію щодо охорони земель. Ми брали безпосередню участь для розробки цієї концепції. Це є якраз той напрямок, який ми хочемо і розвивати. Причому використовуємо виключно нові методи технологічні. Концепцію передбачено цих три головних критерії. Перше – це розробка документації землеустрою щодо запровадження певних заходів. Ну, саме вилучення деградованих земель, дальшою передачою чи заліснення, чи під залуження. Друга – це застосування ДЗЗ, тобто дистанційного зондування землі, для того, щоб і як для контролю цих методів, і як попередження або моделювання тих чи інших в цьому відношенні загроз. І третє – це залучення штучного інтелекту для вирішення цих проблем. Це геоінформаційні системи, тобто це все через комп'ютерні програми. Ці програми якраз залученням штучного інтелекту. Тобто ми повинні розуміти, що ми розвиваємося. Уже старими методами ми не зможемо прогнозувати і бачити, що далі. Ми повинні наперед аналізувати, аж саме, що ми засіваємо, скільки, які культури, як вони, де вони засіваються. Наші дослідження, для того, щоб звірити, чи ми в правильному напрямку, ми їх презентуємо і світовій науці, і світовим, скажімо, організаціям. Нас запросили на конференцію, яка відбулася в Північній Македонії, в Скоп'є. Ми презентували наші дослідження в частині якраз використання земель і контролю використання земель. Ми можемо на протязі року визначити, яка культура засіяна в цьому чи в іншому полі, і ми хочемо дойти до таких, скажімо, параметрів, що який буде урожай зібраний, які сорти там посіяні і все інше. Тобто це з точки зору науки дуже важливо і з точки зору держави. Ми можемо забалакати проблем. Заходи треба вже і негайно вводити. Знову стає на пересторозі, що ви мішаєте бізнесу, ви вмішуєтесь в ці виробничі процеси. Але ми всі забуваємо, що земельні відносини – це суспільні відносини, і вони мають три складові – економічні, екологічні і соціальні складові. І ми, ставлячи перевагу економічній складові, ми втрачаємо і екологічну складову, і соціальну складову. Тому що якщо є деградація земель, автоматично люди не мають роботи, і вони будуть переселятися, і не буде робочих місць. І на сьогодні ніби економічно вважається, от ми рухаємось, а що буде через 5 років, вже, скажімо, цього ніхто не турбує. У нас така тенденція щодо посівів культур експортно-орієнтованих, якраз ці компанії цим і займаються. Тобто вони висівають 3, максимум 4 культури, які мають за кордоном попит. І в них все це землекористування якраз побудовано на цих культурах. І враховуючи їхні площі, враховуючи те, що вони не враховують, скажімо, ці характеристики і земель, і рельєфу, який є, як використовується, їм не потрібно багато людей для праці. Вони не зареєстровані в тій місцевості, де вони обробляють цю землю. У них такий більше споживацький тип використання земель. Якраз роль науки в цьому показати, що це неправильно. І треба заходи вводити і показувати, до чого приводять ці всі речі.
Причому це все йде в тренді європейських, і коли вони говорять, що вони переходять на зелену економіку, то що ви розуміли, що там є декілька факторів. Один із факторів, наприклад, це те саме завіснення. Тобто ви не зможете продати товар в Європу, якщо там не буде зеленого так званого елементу, або платіть податок. Ми хочемо нашу програму під охорону земель якраз використати в цьому у тренді, а саме знайти землі під заліснення, заліснювати їх і виконувати оцей європейський тренд і продавати свої товари в Європу. Перший крок – це усвідомити цю проблему. Друге, що я можу для цього зробити? Перше – це я йду сам і саджу дерево. Так? Збираю однодумців, давай будемо двох, вже більше посадимо. Значить, треба посадковий матеріал, треба підключати інших, тобто йти в Держлісгосп чи інше, як шукати ці варіанти. І от ця ініціатива знизу, вона дуже важлива в цьому відношенні. Роль суспільства в цьому питанні. Іменно тому, що це в їхніх інтересах – збереження життєвого простору там, де вони живуть. Вони повинні бачити свій життєвий простір і бачити, що, в принципі, їх життєвий простір звужується. І вони повинні кричати теж, як і, наука – це теж складова суспільства. Ми перші завжди кажемо, що є проблема, і доносимо це суспільству. І суспільство повинні проникнути цією проблемою. Тому що бізнесу, а навіть часто і в державі, можуть бути різні інші інтереси, ніж суспільство. І ми повинні доносити всім, і державним органам, і громадам, і суспільству про те, що є проблема. Ми показуємо ці проблеми, і всі це відчувають, до речі. Є дуже багато громадських ініціатив, які підтримують ці речі. І можна, от коли ми виявили ці землі, з точки зору, як розбрати ініціативу, це на ОНЕЗах, заліснювати їх, робити аналіз. Наша система передбачає, що ми через систему дистанційного зондування, контроль, чи дійсно ці землі вилучені і використовуються для таких потреб, чи все ж таки розорюються.